Вчинила самогубство у військовій частині. Бухгалтер 28-ї бригади вистрибнула з вікна свого офісу. Перед цим зателефонувала доньці. Нам вдалося поспілкуватися з родичкою загиблої. Людмила розповідає, мама фактично жила на роботі і сильно переймалася тим, що там відбувалося. Та в деталі не вдавалось. Того ранку Тетяна Варава телефоном попрощалася та повідомила, що стрибає. Те, що вона сама пригнула, це я в це вірю, звичайно, бо я з нею про це говорила в останні хвилини її життя, чи в останні хвилини, коли я її чула. Але про те, що чи вона могла зробити це сама просто так, через якісь своє свій настрій, своє відчуття, я не вірю в це. Я не вірю в це, що не було причин. Вона переживала за мене, в останній день свого життя, п'ятницю. Тобто я не вірю про це. Я вірю в те, що вона пригнула сама, але я не вірю, що вона пригнула без причин. Донька наполягає на детальному розслідуванні. Підозрює, робота матері вплинула на її психологічний стан. В самій військовій частині на наші дзвінки так і не відповіли, але ми спробуємо отримати коментар.